І так, друзі, всім привіт. Хочу вам показати, як зробити ось такі кормушки для нуклеусів. Так що, кому цікаво, не переключайтеся. І так, друзі, всім привіт. Хочу вам показати, як я роблю свої кормушки для нуклеуса. Вибачайте за посторонні звуки курей, вони дуже часто прозвучати. Хочу показати ось такі кормушечки. Це є поки що не готова кормушка, це лише тільки є заготовка. Заготовка із бутилки. Зроблена під так, як я хочу. Це був іменно мій ескіз. Брусок просто взяв ось такий. Зверху реєчку поставив і пришльопав сколами. І це все грілочкою прогрів. І виходить ось така тара. Це можна робити як будь-які нуклеуси. Тобто самі собі виготовлюєте будь-яку форму. По-моєму, брусок можна аж до 12 використовувати на літр з половиною, тобто півторашку води. Можна навіть брусок 12 цих сантиметрів брати. Ну, я поняв. Ось такий найкращий, я так думаю, на мою думку. Це є грубший пластик, це є з-під квасу. Квас білий ведмідь. Хороша бутилка, тобто вона груба і менш жорстка, так як можна замітити, що це слібенька, а ця прям така, ну прям хороша. Зараз я ось такого класу зроблю і покажу вам, як воно все робиться. Можна робити будь-якої форми, мені не треба, щоб був носик невеличкий, щоб я міг зробити тут отвір, і щоб джола з нуклеуса переходила по отвору, а тут де сіточка з іншої сторони, де оцей брусок, буде сітка стояти, і щоб джола не топилася в сиропі. Все максимально просто, надіюсь, і понятно. Зараз вам покажу, як воно буде насправді. Беремо бутилку, відрізаємо горлишко. І так, відрізали горлишко, так як нам потрібно. Забув сказати, ось така планка, як можна замітити тут також бутилки кусочок, прям таку по колу його влітав, перешльопав, так само з цієї сторони. Для чого це? Це у нас брусок є дерев'яний, і це дерев'яний. Воно сильно волокнисте дерево, і тертя з деревом дуже сильне. Тобто його нереально витягнути цю паличку, бо так, тобто, з заготовки не знімете пластик, бо треба послабити якесь місце, бо воно хорошо обтягує його. Тому по пластику дерев'яшка набагато краще їздить, ніж по дереву. Так що давайте зараз перешльопаю. І так, ось так, перешльопали бутилку. Тобто по скобі на кожну сторону цього вистачає. Ми не сильно перегріваємо, стараємося все розумно робити. Якось так, зараз включаємо грівочку. Ось і все. Минутка часу і все обтягнуто. Як бачите, ось такі пупирочки з'являються. Це з'являється того, що я сильно перегрів. Тому бажано такого не допускати. Це не є нічого страшного. Він не лопнув, хоча збрехав. Ось є лопнута частинка. Смисл ви поняли. Я перетримав його на цій стороні і воно лопнуло. Ось такого плану виходять заготовки. Зараз я собі нароблю, мені треба зараз зробити штук 12, це поки подопробувати. Тут я поставлю, як говорю, сюди поставлю сіточку, ось сюди сіточка стояти, і бджолки, тут дивитись отвір зроблений, десь з цієї сторони, і бджолки будуть заходити і брати свій там сіропчик, бо канді не хочу вже, канді щось мені не подобається, канді. Краще до сіропчику трошки доливати по грам 100 і буде бомба. Так що, якось так. Давайте я вам зараз покажу готовий вже результат. І так, друзі, ось такі у нас вийшли кормушки, ось ці конці для бджілок. Зверху у нас стоїть така оцинкована сіточка, щоб бджоли по ній могли спокійно заходити до самого низу і брати сироп. Щілин тут практично немає, бджолка по плану немає вилазити і топитися в сиропі. Це лише по плану, як воно буде, покаже лише практика. Також трошки по-іншому зроблено, трошки більше оцинковки це пішло. Більш мені такий варіант більше подобається тим, тому що мій жит внутрі мене більш довольніший. Також ось такі припишли. Зараз я вам всі покажу. Вони попадали трішки. Так, ось така що. Бачите, ось тут кріпиться вгорі. І вона якби зручна. Вітер трішки, я можу показати. Ось так воно. І так воно виглядає. Так, ось все плотненько. Вроді би як. Плотненько. Добре, ось є у нас нуклеус. Він заселений, там бджілка лазить, не будемо відкривати, бо недавно щільки заселив.
Да. Ось там, де у нас отвір, який совпадає, кроме якийсь співпадає з нашою групою. Ну, якось так. І зараз наливаємо їм сироп. Так, друзі, не знаю, як воно буде. Ну, ось так налив. Все, бджілка собі в плану має вийти, сюди не по плану не має виходити. Ну, то буде видно. Так, ну, якось так. Ну що ж, друзі, ось такі в нас вийшли кормушки, практичні, легкі. Я зробив самопластик не на за півгодинки, 10 штук. І сіточки, звичайно, нарізав десь на самому вже з півгодинки по гравці. Час роботи, і на свої нуклеуси я заготовив кормушки. Не знаю, як вони себе покажуть, тому це якби є тест. Так що побачимо, як воно буде в роботі. Так що, друзі, давайте підрахуємо плюси. Це є екологічно. Тобто ми не спалили, не засмітнили наше околишнє середовище, ми зробили кормушки, плюси закінчились. Так що, всім добра та позитиву, друзі. Всім пока.